Відтепер поліцейський офіцер Чорнобаївської громади має службовий автомобіль. Придбання транспортного засобу стало можливим завдяки субвенції з бюджету громади, яку рішенням депутатів селищної ради надали головному управлінню Національної поліції в Черкаській області в сумі 650 тисяч гривень. Автомобіль від ГУНП отримали селищний голова Сергій Любивий та поліцейський офіцер громади сектору превенції Золотоніського райвідділу Костянтин Дядченко. Раніше у Чорнобаї за всіма стандартами облаштували приміщення станції для поліцейського офіцера громади.